Сьогодні ми раді, тому що із 6 держав майже сотня різних суб'єктів господарської діяльності у нас представлені. Найбільша делегація сьогодні – це з Польщі. Ми стараємося кожен раз робити акценти на тих передових напрямках, які робляться тою чи іншою країною. Область прийняла програму щодо переходу всіх установ і організацій на альтернативне паливо. Ми в цій програмі займаємо одне з основних місць, бо ми є основний поставщик низькоякісної деревини. Якраз воно і добре, тому що в нас немає потужностей переробляти низькоякісну сировину. Тому ми і сьогодні хотіли би знайти партнерів, які би допомогли нам.